Ще не осінь, та вже й не літо, а воловецькі лісівники переймаються через зиму. На території лісового господарства злагоджено та безперебійно працює дровокольний станок. Ця машина навіть не вимагає завантаження деревини. Четверо нас працюють, ну, нормально. Четверо, то є оператор, помічник і два, що складають у ящик. Намного легше, як вручну, то механізовано. За один робочий день працівники для потреб населення можуть заготувати від 14 до 16 контейнерів дров. Попит на них у Воловецькому районі доволі стабільний. Дуже зацікавлені, бо саме, що вже готові, поколоті. Але трошки їх ціна кусає, бо затрати більше, розумієте, бо поколоти. Десь в районі йде така 1300-1500 гривень за кубометр от такої колотої, саме з тих колотих дров. До речі, замовити ресурс тепла доволі нескладно. Головне, аби бажання було. Все, що потрібно, це звернутися до лісівників. Підходите до директора, ви пишете заяву, оплачуєте бухгалтерію, забираєте наряд і всі питання. Людина приходить, своїм транспортом забирає. Ці питання. Можемо самі доставити, привезти, куди потрібно, погрузити без ніяких проблем. На сам кінець, якщо ж ви потребуєте дров, отримати їх просто. Тож, поки не холодно, подбайте про тепло.